Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам цікава тема генераторів, електроінструменту, інверторів, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання буде знизу. До вашої уваги іспанські традиційні генератори середньої потужності. Вони обидва бензинові, обидва приблизно однакової потужності. Перед вами серії Limited. Це Limited 3000. У нього максимальне навантаження 3 кВт, номінальне 2,8 кВт. Це трошки простіша серія, але вона відрізняється тим, що він обладнаний стартером. Тому, якщо у вас вдома є дружина, або дівчата, або жінки, звісно, краще купляти зі стартером, бо мій досвід показує, що жінки, не всі жінки можуть заводити з ручки такі генератори. Тому це приспособа, скажімо так, дуже вдала. Звісно, це не відміняє гратися повітряною заслонкою, але все ж таки це дозволяє завести двигун без ручки. Це перша його така особливість. Тут перевага ось цього ліміта. Тепер дивимося на серію Cube. Це більш продвинута серія. Звісно, тут все, як на мене, все більш делікатніше і більш дорожче зроблено. Тут ручний запуск. Потужність тут вони декларують, що тут 2,5 номінал, 2,8 кВт максимальна потужність, пікова потужність. Пам'ятайте, що не можна працювати, та навіть на максимальній потужності не можна працювати. Я би рекомендував працювати на потужності 2,3, максимум 2,4 кВт. А пікова потужність це для старту деяких приладів, такі як синхронні двигуни, там болгарки тощо. Погружні насоси, які дають великі пікові навантаження. Так, по потужності ми відповіли. Тепер по панелі. Бачите, у них доволі схожі панелі. Обладнані ось такими цифровим табло, але цифрове табло в Gorbeo New більш якісніше зроблено. Тут така кнопочка більш вдала. Він захищений від потрапляння води вдало. Звісно, він традиційно вольтаж міряє, ампери, частоту і тахометр. Приблизно така сама табло є і у Limited, але вона простіше зроблена, такого китайського виконання. Це не значить, що це погане виконання. Ось таким переключателем. Вона менш захищена від зовнішніх опадів. Кнопки включення, вони приблизно однакові, але в зв'язку з тим, що тут немає стартера, тут двохпозиційна кнопка включення, тут трьохпозиційна. Бачите, тут є включення і натискання для стартера. Така трьохпозиційна кнопочка. Дві розетки на 220 вольт. Присутні і тут, і тут. Присутнє включення альтернатора. Не забувайте його перед виключенням виключати цю кнопочку. Як на мене, в інструкції кажуть, що це зберігає альтернатор краще. Розетки тут однакові. Немає чомусь 12 вольт. Хоча, як ви бачимо, тут є стартер. Сюди подається напруга, яка підзаряджає стартер. Чому вони не винесли розетку на 12 вольт, невідомо. Можливо, напруга, яка подається, зовсім маленька, тому вони не стали, обмотка зовсім маленька, якась тоненька, тому вони не ставили виносити окрему розетку. Як на мене, могли б і винести, раз вони вже робили додаткову обмотку на стартер. Це такі мої зауваження. Так, тепер переходимо до баку. Порівнюємо все. Дивіться, бак. Тут 13-літровий бак, величезний бак. Звісно, його вистачить на довгий час роботи. Але знайте, що це двигуни повітряного охолодження.
Тому я не рекомендую їх експлуатувати більше ніж 4-5 годин. Дайте відпочити і двигуну, дайте відпочити і альтернатору. Не треба їх навантажувати. Вони не призначені для того, щоб цілодобово працювати. Так, повертаємося до баків. Заливна горловина. Ось тут така якісна пробка. Ну, звісно, чомусь немає сіточки, як ви бачите, тому треба купляти якусь тоді леєчку і заливати сіточкою. Чому сіточкою? Ці двигуни вони не люблять спирту, ніяких сумішів спирту, не люблять, звісно, багнюки. Тому обов'язково наливайте через сіточку, якщо буде вода, вона затримає і не дасть дозволить. Тут зверху на кришці стоїть якісний показник кількості палива. Ну, як на мене, зручно. Тепер Limited 3000. У Limited проста, надійна пробка. Ого, скільки різьби. Вона має, як ви бачимо, має сіточку. Там, бачите, є обмеження, скільки треба наливати бензину. Бензин так само. Тут не треба вам нічого видумувати, заливати прямо з каністрочки можна, тому що сіточка вже є. Ось такий традиційний, як і у всіх китайських, показник палива, але він працює досить вдало на всі китайські техніки. Ну, звісно, вони схожі, ну, всі рішення схожі між собою. Що китайське, що іспанське, таке уявлення, що вони робляться десь близько один до одного. Так, яка відмінність між цими, принципова відмінність яка? А принципова відмінність між цими генераторами – це навіть не стартер. А то, що тут є стабілізація AVR, яка стабілізує синусоїду в межах 20%. Можливо, вона, ну, я ще перевірю, я буду перевіряти синусоїду. А тут стабілізація SVR стоїть. Вона стабілізує синусоїду в межах 5%. І, звісно, крім того, що стабілізує правильність синусоїди, швидкість дії цього стабілізації краще, ніж у Limited. Ну, тому це така між ними різниця. Тепер пішли по спільному. Фільтра, як на мене, тут промокашки стоять, що там, зовсім вони однакові. Зараз відкручу, щоб подивитися. Звісно, якщо ви працюєте в дуже пильних приміщеннях, таке класична така промокашка, її треба намочити мастилом, викрутити і вставити. Але це для дуже пильних приміщень. Ручний стартер. Традиційний. Бачите, він тут знімається, він швидкоз'ємний. І це дуже зручно, що він швидкоз'ємний, його дуже швидко можна поміняти на новий, коли він заклинив. Тому пам'ятайте, коли ви завели різко, ви потихеньку опускаєте провід, щоб його не заклинуло. Дуже схоже принцип дії у Limited. Навіть назви однакові 208cc, 208cc і там, і там. Тільки тут двигун написано Basic, основний, а тут якийсь Pro. Ну, значить, тут покращений двигун стоїть, але, як на мене, однакові потужності. Хоча, по факту, Limited все ж таки показано, що видає більше. Так, тепер поверну, щоб збоку подивитися. А що у нас збоку? А збоку ми можемо роздивитися двигуни. Тут, як ви бачите, написано Genergy. Ну, багато модифікацій. Можна поближче, щоб люди побачили, а що ж там написано. Ось такі надписи на двигуні. Це вказує, що він випущений компанією Genergy. Так, цей двигун. О, тут складніше подивитися, бо... Так само написано Genergy, але трошки інакші надписи. Двигуни зовнішньо схожі. Звісно, теоретично вони дуже схожі. Альтернатори також дуже схожі зовнішньо, якщо ви подивитесь. Вони практично однакові. Звісно, Альцес декларує, що в всіх Genergy, і інверторних, і традиційних, обмотка мідна. Тому
тут, скажімо так, немає у мене ніяких сумнівів. Так, краник. Краник перекриття палива, що у Горбео, що у дуже схожі, єдине рішення. Тут, бачите, додається ще акумулятор. Не знаю, він заряджений чи не заряджений. Можливо, він розряджений, але це буду запускати, перевіряти. Так, дивимося з цієї сторони. Повертаємо. Так, вихлопна труба, вона виконана однаково, принципово однакова. Тут взагалі ніяких немає. Ось тут немає сіточки чомусь тут, в Limited. Або тут є сіточка і тут немає сіточки. Ви можете подивитися, що виконання однакове. Звісно, можна тут поставити хомутик і вивести вихлопні гази на десь із, але я не рекомендую ставити такі прилади десь в закритих приміщеннях. Краще ставити їх на відкритому подвір'ї та ще подалі від стін, тому що це доволі небезпечний прилад. Є, звісно, в генераторах заливні горловини. Це чотирьохтактні тут двигуни, тому тут сюди треба заливати мастило. Мастило заливається 10В40 рекомендовано. Бачите, тут написано 600 грам. Традиційна 20 годин обкатка, потім міняти масло кожні 100 годин. Як ви бачите, ось є датчик рівня мастила, тому він не заведеться, коли буде мастила менше. Або він зупиниться, коли рівень мастила впаде. Звісно, є зливна пробка, через яку можна злити. Але я рекомендую і заливати, і зливати за допомогою ось таких шприців. Як на мене, це трошки вам покращить роботу. В Limited так само є, так само дуже зручно доступ до, хоча тут якийсь на стартер провід іде. І там є датчик, також є датчик по мастилу. Немає у мене претензій по цьому питанню. Роздивляємося далі. Доступ до свічки у Limited, в принципі, доволі нормальний. Він трошки перекривається оцією трубою, але немає питань, тут є нормальний доступ. У Горбео взагалі відкритий доступ. Знімай, чисти. Пам'ятайте, що свічку треба чистити. Час від часу треба чистити. Так, повітряна заслонка. Ми її закриваємо, коли заводимо, закриваємо, коли він прогріється. Повітряні заслонки однакового виконання, вони дуже схожі. І в принципі, воно практично, я не можу знайти жодної відмінності у виконанні між цими двигунами. Так, вони важать близько 50 кг обидва, там щось 48 кг, і обидва обладнані коліщатами. Звісно, це дуже зручно і ручками, і коліщатами. Вони десь там в коробці треба розбирати. Звісно, це спина у людини одна, тому коліщата, здавалось би, єрунда. Але повірте мені, коли вам треба, бачите ці коліщата, вон стоять, коли вам треба витягувати і затягувати, ці прилади мають стояти в плюсовій температурі. І їх треба затягувати в тепле приміщення. Тому що вони не, скажімо так, не призначені почати роботу в мінусовій температурі. Тому вважайте на це і запускайте тільки в плюсовій температурі. Ці генератори, як на мене, може завтра я їх буду перевіряти на синусоїду, подивимося, яка синусоїду. Як на мене, достойні генератори по вміняємій нормальній ціні. Тому запрошую до мене, я, можливо, щось пораджу, можливо, ви виберете якийсь інший, або дорожче, або дешевше, можливо, я щось підскажу. Теперь обращаюсь традиционно к россиянам. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. К сожалению, а может и к счастью, вам нету места в цивилизованном мире. Пошли вон. Звертайтесь до мене, чи можу, допоможу. Слава Україні!